В цих майстернях коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі порожньо, мабуть, буває лише у свята. Тут гончарять, ліплять та малюють. Студентка першого курсу Ангеліна розповідає, обрала для себе саме цей навчальний заклад, адже творчість завжди була їй до душі. А тут, переконана, свої вміння зможе вдосконалювати. Я поступила саме сюди, тому що мені це подобається, це моє хобі, я цим давно займаюся. Зараз ми робимо, я на профмайстерності, ми робимо плиточки різні, ми ліпимо. Також у нас є скульптура, де ми ліпимо вази, різні геометричні фігури. Маю на майбутнє такі плани, що я хочу після коледжу, звісно, поступати в академію, отримати більш такі, шліфувати свою роботу, свої навички, свої вміння. Практичні заняття студентам найбільше до вподоби. Вони залюбки виконують завдання, які отримують від викладачів. У нас є кілька таких цікавих занять, де безпосередньо діти вчаться, от як ви бачите, гончарити, ліпити вручну, займаються малою пластикою форм, гіпсомодельною справою, і таке інше, все, що стосується кераміки, керамічного виробництва як такового. А ось тут студенти вчаться з дерева створювати цікаві вироби. У майстерні є всі необхідні для цього інструменти та навіть верстати. Фактично все можна робити в такій майстерні. Я не можу говорити, що можна робити якісь великі столярні роботи. Тобто декоративно якісь речі можна робити абсолютно. Там дерев'яний посуд, різьбу по дереву, навіть великі якісь роботи. То, що може вмістити ця майстерня і що можуть дозволити габарити. Дипломні роботи випускників закладу прикрашають стіни коридорів, а також зберігаються у музеї коледжу. Це і макети комплексів для відпочинку, оригінальні сувеніри з дерева та металу та інше. Спершу ці роботи студенти проектували, а вже згодом у майстернях працювали з реальним матеріалом. Основними їхніми навчальними дисциплінами є проєктування і профмайстерність. Дипломні роботи вони захищають саме за своїм фахом. Зараз в коледжі вчаться понад 2,5 сотні студентів. Усі вони захотіли своє життя пов'язати з творчістю та мистецтвом. Вступ у коледж мистецтв відбувається на базі 9 класу. Це саме той вік учнів, коли учні закінчують художні школи, коли вони творчо працюють, надзвичайно підготовлені. Діти поступають до нас, вони готуються на підготовчих курсах, які вже діють з 1 листопада, де їх учать основам рисунку, основам живопису, і саме готують до вступних іспитів. Та окрім студентів коледжу, майстерні та приміщення використовують і студенти Академії мистецтв. Більшість з них – це колишні випускники саме цього закладу. Найбільш інтенсивна робота триває, коли йде підготовка до дипломної роботи. Кузня працює, працюють керамічні майстерні, дерев'яні майстерні працюють. А ось це вже інший заклад – Закарпатська академія мистецтв. Тут вчаться більше 300 студентів. Євген вже незабаром стане магістром та спершу навчався в коледжі імені Адальберта Ерделі. Після закінчення коледжу у 16-му році я поступив на перший скорочений курс бакалавру Закарпатської академії мистецтв, після чого отримав диплом бакалавру і поступив вже на 5-й курс живопису магістра. Ти закінчуєш коледж і ти відчуваєш, що ти хочеш надалі цим займатися, відчуваєш, що ти хочеш, щоб твоє життя було пов'язано з цим, йдеш і далі працюєш, шукаєш можливості. В коледжі хлопець навчився художній обробці дерева, а вже тут для себе вирішив – малювати подобається більше. Композиція на тему «Сон» – це завжди досить така сучасна, актуальна. Це ми бачимо багатьох художників, але кожен по-своєму вирішує. Вона лежить, їй щось сниться гарне, те, що вона деколи мріє про це, і це завжди так лірично. Продовжити своє навчання в академії також вирішила випускниця коледжу мистецтв Сімона. Оскільки ми закінчили коледж, то ми одразу, наша група поступила на перший скорочений курс в академії. Вирішила продовжити того, що всі, напевно, бачать себе надалі в цьому нашому ремеслі. Про коледж можу сказати з впевненістю, що він нам дав базові знання.
За словами ректора Закарпатської академії мистецтв, процес розвитку художньої освіти на Закарпатті був досить складним. Її започаткували ще Дальберт Ерделі та Йосип Букшай. У 1946 році Ерделі очолив Ужгородське художньо-промислове училище, яке нині стало коледжем. Вже у 2000-х роках в Ужгороді відкрили художній інститут, який згодом став академією, в складі якого було збережено і коледж мистецтв як внутрішню структурну одиницю. Тож коледж та академія тісно пов'язані. Однак, як виявилось, нещодавно фінансування двох закладів коледжу та академії держава хоче розділити. Зокрема, фінансування коледжу перекласти на плечі обласного бюджету, а фінансування академії залишити за державою. Міністерство освіти повідомило нас, що воно вже не зможе після нового року, після 1 січня 2019 року, не зможе фінансувати наш коледж імені Ерделі, коледж мистецтв імені Ерделі. Наш коледж не є окремим якимось утворенням, яке можна від'єднати від академії. У нас спільні майстерні, скульптурні майстерні, спільні майстерні з художньої обробки металу, кузня, спільні керамічні майстерні, деревообробні майстерні. Якщо лишити коледж без майстерень, то нема коледжу. Його потрібно закрити. Якщо лишити академію без майстерень, тоді нема академії. За словами педагогів, ці два заклади поєднує спільна історія, отже розділяти їх аж ніяк не можна. Адже це ставить під ризик майбутнє повноцінне існування Академії мистецтв та весь цикл підготовки молодих закарпатських митців. Вже вдалося включити в проєкт майбутнього рішення Верховної Ради наше питання завдяки діяльності депутатів Верховної Ради Василя Васильовича Петьовки, Роберта Івановича Горвата і Валерія Валерійовича Лунчика. Наше питання вже включено. Створити можливості для талановитої молоді отримати художню освіту, права якої колись почав займатися корифей Закарпатської художньої школи Адальберт Ерделі. Нині її зберегти – справа честі для кожного закарпатця, вважає керівник Академії мистецтв. Думаємо, що питання Закарпатської художньої школи, яка є таким феноменом, який визнаний в різних державах, в Чехословацькій республіці до війни, під час війни в Угорщині, після війни Радянським Союзом, після розпаду Радянського Союзу Закарпатська художня школа як особливий феномен була визнана Україною, то не можна це перекидувати лише на що це проблема однієї області. Таким чином, повноцінна робота академії та коледжу, їх спільна матеріально-технічна база та цикл підготовки фахівців будуть збережені. За доопрацьований документ вже проголосувала Верховна Рада.